Та як ти відносишся до хейту? Ну, я рахую, що як такого продукту сьогодні не вистачає. Які відчуття були? Взагалі страшно було? Це для мене взагалі було щось unreal, щось вперше. Як почалася твоя історія з телебаченням, цей роман? Там і політика, і мова, і все було. І на тобі. І от я тут сьогодні. Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні програма «На формат» завітала в студію «Конкурент ТВ» і будемо говорити з її керівницею Олександрою Куртєєвою. Рада Вітаю. Бачити тебе. Як почалася твоя історія з телебаченням, цей роман? Це було не заплановано для мене, адже я ніколи не була дотична до журналістики. Це був 2016 рік. Мені знайома запропонувала спробувати себе в цій ролі. Каже, в мене знайомі так само шукають шеф-редактора суспільно-політичного ток-шоу «Протилежний погляд», чи ти цікавишся політикою. Ну, я в силу своєї освіти зазвичай там повністю була з головою в цій політиці. Кажу, так, мені цікаво, можна було б спробувати, чому ні. Ну, так я й познайомилася з Тарасом Шкітером. Пройшла всі можливі співбесіди і опинилася на знімальному майданчику «Протилежного погляду». Він тоді виходив другий сезон, але це була новинка, адже він виходив в прямому ефірі на Суспільному телебаченні. Ти пам'ятаєш цей перший день, майданчик, все це, які відчуття були? Я вперше прийшла на телеканал, я перший раз була по ту сторону камер. Для мене все було нове. Звісно, перший день я стояла, просто вивчала, хто куди, хто за чим, там як світло, як декорації, ведуча Галина Падалко, як працює. Для неї теж це був прямий ефір, щось новеньке. І саме перший наш ефір – це було інтерв'ю з Надією Савченко. Звісно, ми нервували всі, адже… І в прямому ефірі? Так, це був… Ні, перепрошую. Це був запис, адже ми підлаштовувалися. Вона приїхала тоді до Луцька там по якихось своїх справах. Ми знали, що вона буде, запросили. І, звісно, нервували вся команда. Режисер Сергій Шараєвський, Тарас Шкітер, він тоді і вів цей ефір. Я, як редактор, адже це для мене взагалі було щось unreal, щось вперше. Але нічого, він ми як стартанули, я рахую, досить непогано, так і протривали у нас 3 роки було, 3 роки прямих ефірів. Ведуча тоді була Галина Падалко, в неї досить такий непростий характер, як ви з нею зійшлися, як ти знаходила спільну мову в команді? Ну, справа в тому, що Галина, вона великий професіонал, вона молодчинка, вона працює над собою, і ми не уходили якісь там особисті відносини, ми суто працювали. У нас була робота, у нас було одне бачення, ми йшли в одному напрямку. Ми хотіли, щоб «Протилежне погляд» став брендом. У нас, ну, я думаю, що це навіть вийшло. Чи плануєте на вашому каналі відновити «Протилежний погляд»? Звісно, я рахую, що як такого продукту сьогодні не вистачає. Є досить багато відгуків від наших гостей, які час від часу долучалися до цього проєкту. І всі мають надію, що він відродиться. Я таки планую, що він буде. Не буду наразі говорити, коли, але він буде. Ви отримали ліцензію, ви вийшли в ефір. Які відчуття були? Взагалі, страшно було братися за це? Ти знаєш, ми рік до цього працювали в YouTube-каналі. У нас була одна знімальна група, у нас вже були якісь напрацювання, якийсь досвід певний, так само з тим самим «Протилежним поглядом». І прийшов час, що потрібно було розширятися. Чому ні? Давай поспробуємо. Давай. Спробували, отримали ліцензію на кабельне телебачення. Наразі в кабелі, нас цифри немає вільної в Луцьку. Але так само думаю, що це все на майбутнє ми ще встигнемо. Ми маленькими кроками йдемо до якоїсь там певної своєї мети. І на сьогоднішній день ми є «Воля Кабель», ми є в «Люкслінку», це також місцевий провайдер, є на платформі «Мегого». Так, ну, ідуть перемовини з іншими провайдерами, але це теж все не так, це не так швидко, адже тільки буквально в серпні ми отримали ліцензію. Запорука успіху регіонального каналу, на твою думку, що це може бути? Що це має бути? Це має бути максимально близький контент для людей. Тобто це, ну, в більшості те, що нас щодня стосується, це соціальні питання. Людям цікаво. Люди не, до прикладу, взяти коронавірус, червону зону. Люди абсолютно були не готові, не були проінформовані. Тобто телебачення існує для того, щоб людям доносити інформацію, інформувати, як вона має бути, куди йти, куди не можна йти. Тому що, ну, ми стикнулися з цією проблемою. А хто формує інформаційну політику і як взагалі вона формується?
у вас на каналі? Ну, у нас є головний редактор, і, власне, інформаційна політика і залежить від того, що сьогодні, ну, відбувається в суспільстві. Типу, самі виклики суспільства, те, що людям цікаво. Як формувалась команда? Як підбиралась? Ти підбирала під себе? Чи на що звертала увагу? На які критерії? Ну, ти знаєш, Катю, мені дуже важливо здорова атмосфера в команді, в самій команді. Я розумію, що в кожного свій характер, в кожного свій дух. Але... Це ж творчі люди, ними не так просто керувати. Абсолютно вірно, до кожного має бути свій підхід, але має бути одне бачення кінцевого результату. Тобто, якщо людина прагне якогось кінцевого результату успішного, ми, значить, нам по дорозі. Які програми ви плануєте? Чи у вас буде більш новинний контент? Ну, ми зрозуміли, що ток-шоу «Протилежний погляд» відновить свою діяльність. Знову ж таки, будемо слідкувати, коли. Ще якісь проєкти плануєте? Які у вас взагалі вони є? Можеш розказати, перечислити глядачам? Наразі фішкою нашого телеканалу є те, що в нас виходять новини щогодини. Практично в нас був нашою базою інформаційне агентство «Конкурент», і ми планували його більше трансформувати в телеканал, і щоб вчасно, швидше інформувати людей. Ну, відеоконтент. Да, відеоконтентом. Тому в нас блок новин виходить щогодини, він оновлюється. Також є експрес-новини. Вони більш розширеного формату, туди входять вже новини і України, і області, всі є якісь там замітки, навіть світові новини. Є проекти як Prime Time. Це вечірня дискусія, ми запрошуємо гостя в студію. Ну, зазвичай це так само відбувається з приводу якоїсь інформподії. До прикладу, трапилося вчора ЧП, і воно потребує якогось обговорення, людям донести правду, що насправді відбулося, які будуть наслідки цього, кому є. Ну, це просто експертів відповідь. Так, це експерт, так, ми про це говоримо. Ну, сьогодні ми знаходимося в такій студії, але я розумію, що це тільки початок. Ну, це наша студія, так, як правильно кажеш, від початку. Звісно, є плани. Ми наразі працюємо над проєктом, щоб побудувати якийсь стаціонарна була студія нашого. Така вже велика, модна, щоб було багато світла. Так, і світло, щоб декорації, камери їздили, стіл. Декорації. Так, ми працюємо над цим, але знову ж таки, це все потребує часу. Ми просто розпочали відразу з отриманням ліцензії, мали можливість виходити в ефір, ми так і розпочали. Але як конструктор розбудовуємося, набудовуємо і далі. Так само хочемо зайти і в більше кабельних мереж, хочемо зайти і в область. А як ти відносишся до хейту? Якщо чесно кажучи, дивлячись від кого звучить цей хейт в твій бік. Якщо це якась близька мені людина, я думаю, що я прислухаюся, поговорю десь сам на сам, а якщо це десь іде... Загальний, просто в Фейсбуці, як це відбувається в коментарях, я на це не зважаю. Я знаю, що в мене є свої якісь цілі, своя робота, я працюю над своїм планом, а те, що там десь по бокам відбувається, це вже таке. Якщо повертатися в твоє дитинство, чи коли-небудь ти взагалі ким ти мріяла бути? О. І чи це якось, хоч якось було дотичне до телебачення? Ким я хотіла стати? Перекладачем. Я, власне, є перекладач з англійської мови, і просто так пішло, що в мене з першого класу була профільна англійська мова. І вчитель підхвалював, я старалася. В якій ти школі навчалася? Я навчалася в 9-й школі, а з 8-го класу в ліцеї, Волинський обласний ліцей. Так. І от так сталося, що я потім міжнародні відносини закінчила, і там і політика, і мова, і все було. І на тобі. І от я тут сьогодні. В тебе є дитина, хлопчик. Як він реагує на те, що мама в телевізорі, знаєш, цей мультик був Простоквашина. О, мама і тут, і тут. Так, ну ти знаєш, сучасних дітей дуже тяжко чимось здивувати. Абсолютно. Нічого не дивує, нічого не викликає таких емоцій. Прямо вау, особливо щось таке, як ну, не в кого. І ніби казалось би, тобі має бути цікаво. Ну, да, ну в телебаченні. Ну, да. А ким ти? Ага, працюєш. Ну, мене в школі питали, я сказав. Ну, типу, в нього немає такого щось. Ми коли приходили, коли ти ще була керівником 12-го телеканалу, я його ну, часто брала на протилежний погляд. І він там фотографувався в студії, є фотографії такі досить гарні. Але якогось такого прям вау-ефекту в нього немає. Я б не могла б сказати, що він би хотів би десь піти по моїм стопам, чи буде дотичним до телебачення. Немає такого бажання. Він в мене спортсмен 100%, і тому я його і не переконую в цьому. Дякую за цікаву розмову. Тобі дуже дякую.
нас якось так, ми були антивакцинаторами, потім стали всі вакциновані, де все. І не парились взагалі не одного дня, правда? Тут, ну, 20 хвилин, можна сказати, там, типу, спини вирівні, бо я теж, буває, потім вже так, а, мені так цікаво, я вже забуваю, знаєш. Ну, так. Мені дуже незручно підлаштуватися по часу, коли прийти до кола. Це ненормально. І я собі ночі всіх поклала спати, я собі сиджу вдома, чин-чин-чин, і все. Спочатку, звісно, всяке було, а потім вже по чуть-чуть. Керівниця, так? Так.